Нині, як дістатися до Хмельницького, так і виїхати з міста, складно. Аналогічна ситуація, схоже, у всьому регіоні. Я сьогодні виїхав з Черновиць в сторону Хмельницького, починаю з 4 корчмів перед Хотином до Хмельницького. Дорога ужасна, не підсипана, гололед, стекло по всій дорозі. Опоздав на час, час 10 минут, где-то так. Потому что пробки по дороге, фуры слетели с трассы, даже легковые машины и те слетали с трассы. На ногах невозможно стоять на дорозі, не то що. На найбільшому Хмельницькому автовокзалі рух автотранспорту припинено від ранку. Нам перезвонили в 5 годині працівники МЧС, сказали, що рух буде перекритий по всіх направленнях. І в 11 часов рух возобновився, тобто працюємо в штатному режимі. Тобто це з 5 години по 11 у нас не було відправлень взагалі. З 5 ранку до 10 100 рейсів не виїхало взагалі. В сторону Тернополя центральні дороги в нас були менш-більш так, рух був на центральних дорогах, іменно по пригороду. До нас не приїхали з Теофіполя, Шепетовки, так і по пригороду не приїхали рейси, то вони і не повернуться там в обід, наприклад. Але тоді вже наші хмельницькі перевізники дали рейси на всі направлення. Проте вже близько 11 ранку обмеження скасували і вокзал запрацював у звичному режимі. І їх пересадили на інші автобуси, на інші рейси, да і все. Скарг не було, вроді всі люди розуміють, що така ситуація не від нас залежить. На сьогоднішній момент да, всі маршрути працюють в штатному режимі. Пасажири все ж намагалися дочекатися рейсів. Немає ж другого автобуса, чекаємо на 16:20, але ще не ясно, чи він буде. На 9:15 ми їхали, трошки важко, бо дорогу не всюди попідсипали, і під горби було важко їхати, бо машина скидала з дороги. Ну, чуть-чуть затримкою, бо були б на дорозі, нас машина була перекинута, ми мусили почекати були трошки по дорозі. Дякуючи водіям, ми поїхали до так. Надзвичайники знову попереджають подолян про негоду вже на наступну добу. На зміну дощу прийде мокрий сніг, а температура повітря коливатиметься від -2 до 1 градусу тепла. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.